В останні вихідні травня Україна відзначає День Києва. Спортивні змагання, фестивалі, концерти та розваги у парках культури відбулися у кожному з 10 районів столиці. Як цього року під дощем Київ зустрів своє 1539-річчя. Далі у сюжеті. Серце України – Київ. Мегаполіс з населенням понад 3 мільйони людей. Сюди їдуть за мрією та можливостями, але підкорити його вдається не всім. Цими вихідними Каштанова столиця України відсвяткувала 1539-річчя. Київ, він особливий. Здається, немає такої людини, яка б не знайшла тут щось своє. Затишні та сповнені історією вулички Подолу й широкі проспекти спальних районів заворожують по-своєму. Та головне, у Києві те, що ти постійно чуєш його серцебиття. Серцебиття, яке заряджає. Якби Київ був людиною, сьогодні я хотів би просто обійняти його і сказати: «Люблю тебе, старенький! З днем народження, Києве!» Близько 150 святкових заходів різноманітних форматів, спортивних змагань, районних фестивалів, концертів та розваг у парках культури відбулися у кожному з 10 районів столиці. Головними локаціями цьогорічного святкування стала Арка Дружби Народів та ландшафтний парк на Печерську «Співоче поле». Протягом усіх вихідних українські зірки вітали Київ зі сцени «Київ Фанфест». Ті, кому сучасні хіти не до вподоби, мали змогу відвідати ретро-круїз – чаювання у Малому Маріїнському палаці. Заздалегідь оголошений дрес-код для гостей зробив свою атмосферу. Гості мали змогу послухати концерт тріо «Урбан Джіпсі», а ввечері – джазовий концерт. На Київському річному вокзалі зранку розпочалася 30-та вітрильна регата. А на Майдані Незалежності 28-й благодійний захід пробіг під каштанами, в якому взяли участь понад 11 тисяч містян. Аліна Гирюшта, новини «Правда тут».